Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей: склянка води та парацетамол-дарниця. Парацетамол-дарниця. Ти й температура, не пара. Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що гулить волосся, а не шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Гулить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін. Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін – для загального зміцнення організму. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках. Ану, швидко пити памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп – для щоденної підтримки імунітету. Головне – це Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це Цитрамон Дарниця. Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди. Щоб з холодами м'язи та суглоби не боліли, ми зігріваючи дієвий Фанеган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фанеган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фанеган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках. Наближається сезон застуд. У нагоді стануть екстра-терм льодяники. Турбує першіння та дискомфорт у горлі. Вам потрібна екстра-сила ісландського моху, вітаміну С та подорожника. Екстра-терм льодяники. Екстра-сила для вашого горла. Щоб бути серед своїх, їх треба врятувати. Ти знайдеш бомбу, ти знайдеш підривника. Це буде наче гра. Гра? Угу. Ти чого, старий? Хтось видався вам дивним? Ви видались. Дивовижний день. Ти зранку весь якийсь дивний. Початковий код. Субота, 21.10, ACTV2. Спорим, що я брошу пить? Я тебе за язик не тягнув. Дільничний з ДВРЗ-2. З вівторка до четверга. О 8 вечора на ACTV2. О, чекай. А ти не хочеш за кермо? Я за кермо? Такий. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей: склянка води та парацетамол-дарниця. Парацетамол-дарниця. Ти й температура, не пара. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Головне – Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – Цитрамон Дарниця. Ану, швидко пити памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп – для щоденної підтримки імунітету. Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу, то кращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. 2С – розумне рішення проти кашлю.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед. Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін – для загального зміцнення організму. Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що гулить волосся на шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade гулить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips. Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках. Наближається сезон застуд. У нагоді стануть екстра-терм льодяники. Турбує першіння та дискомфорт у горлі. Вам потрібна екстра-сила ісландського моху, вітаміну С та подорожника. Екстра-терм льодяники. Екстра-сила для вашого горла. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Українська дає свободу. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних. Дана, власне, в місті, як в тюрмі. З 20 грудня закрили всі дороги до Запоріжжя. Постійні досмотри. Вони бачать пакет з їжею, кажуть, надо ділитися, і ржуть. Хай би вдавились тією ковбасою. Переконують, що Росія тут навсігда. Мене в комендатуру забрали. Та за те, що не хотіла прапор український знімати, і що українською на роботі розмовляла. На 5 днів в камеру. Але ми вже їх не боїмося. Просто в режимі очікування, коли життя повернеться. Проведи вихідні в хорошій компанії. На гітарі Антоніо Бандерас. Танці від Сальми Хаєк. Інтрига від Джонні Деппа. Та суворий погляд від Дені Трехо. Це все дивовижно. Будь серед своїх. Одного разу в Мексиці. Відчайдушний 2. Завтра, 8 вечора, ICTV2. Улюблені історії повертаються. Разом тепліше. Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що гулить волосся на шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips. Томка з роботи. Спускались сходами. Не так стало і ногу зламало. Сходи. Теж користуюсь. Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати. Кальцій Детринікомет. Подбайте про силу кісток вже зараз. Перенестись до Лейфсел можна всім. Забирайте номер з кодом на нову картку SIM. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до Лейфсел віддалено на mnplifesell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. Лейфсел. Вільно мобільно. Кашель? Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. 2С. Розумне рішення проти кашлю. Гелі сейфу Діклосейф. Щодня ми стаємо захартованішими. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Гелі сейфу Діклосейф глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гелі сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках. Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя. Але знервованість. Перелік. Стрес. Знову стиснилась.
Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Щоб з холодами м'язи та суглоби не боліли, ми зігріваючи дієвий Фанеган Фаст Гель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фанеган Фаст Гель для дідуся та спортсмена брата. Фанеган Фаст Гель при болі у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках. Наближається сезон застуд. У нагоді стануть екстра терм льодяники. Турбує першіння та дискомфорт у горлі. Вам потрібна екстра сила ісландського моху, вітаміну С та подорожника. Екстра терм льодяники. Екстра сила для вашого горла. Новинка емоліум 3 в 1. Піна для ванни, шампунь та очищуючий гель. Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель – номер один від печії. Дівчата, я вдома. Ви забули душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне B6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне B6 – стресостійкість – твоя сила. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Прем'єра. Схоже, вони відбувалися. Стріляли в когось точно. Іде той хтось. Мисливець на монстрів. Неділя, 7 вечора. Прем'єра на ICTV2. Індекс пригод підвищений. Здрасте. Рівень небезпеки граничний. Та що ж ви такі всі психовані? Статус серед своїх. На Диверзе тебе люблять і чекають. Ну ти, Пітюнь, опасний. За Диверзе. Дільничний з Диверзе 2. З вівторка до четверга. О 8 вечора на ICTV2.